Олег Ляшко, Радикальна партія. Минулого тижня розпочався опалювальний сезон, і для багатьох українців, які почали отримувати тепло, наголошую, не всі, і в Києві, і в багатьох містах вчасно не підключені житлові будинки до опалення. Для багатьох українців початок опалювального сезону – це катастрофа, якої вони чекають із страхом, особливо платіжок нових на житлово-комунальні послуги. Саме тому фракція Радикальної партії вимагає від парламенту, від влади вжиття заходів, які б дали можливість людям нормально пройти опалювальний сезон, щоб вони не жебракували, щоб вони не сиділи в холодних квартирах. Хочу нагадати, 21 жовтня продовження суду за нашим позовом про скасування рішення уряду і НКРЕКП про підвищення ціни на газ і про підвищення вартості житлово-комунальних послуг. Наступне. Ми вимагаємо від уряду скасування постанови від 27 квітня 2016 року, яким ліквідовано соціальну норму на опалювальний сезон. Нагадаю, минулого опалювального сезону 1200 кубів була соціальна норма. Коли людина вкладалася в цю норму, вона платила по 3,60. Сьогодні, незалежно від того, хто скільки споживає газу, мають платити по 7 тисяч гривень за 1000 кубів. Це абсолютно несправедливо, і більшість людей не зможе оплатити по 7 тисяч гривень за 1000 кубів, тому ми вимагаємо від уряду повернення соціальної норми і її збільшення. За 1200 кубів можна тільки собачу будку обігріти, тому соціальна норма має становити мінімум 2400 кубів на опалювальний сезон. Крім того, пане голово, ми тривалий час тому зареєстрували в парламенті законопроект 3747, який передбачає зниження ціни на газ. Ми вимагаємо його розглянути для того, щоб була можливість людям опалювальний сезон знизити ціну на газ. У проєкті бюджету на наступний рік майже 70 мільярдів гривень передбачено на виплату субсидій. Це афера і обкрадання українських громадян, тому що реально субсидії, а фактично кошти платників податків отримають власники підприємств теплокомуненерго, і виходить, що українці обкрадають двічі. Один раз, коли ми платимо по 7 тисяч гривень за 1000 кубів, другий раз, коли за наш рахунок олігархи отримують кошти з державного бюджету. Коли в державному бюджеті є 70 мільярдів гривень, їх треба спрямувати на радикальне підвищення зарплат громадян, пенсій, на енергомодернізацію, енергозбереження. Люди, особливо по селах, поставили котли 10-15 років тому. У них немає сьогодні можливості змінити ні котли, ні лічильники поставити. Це має робитися за рахунок державного бюджету. І ми вимагаємо передбачити відповідні видатки в державному бюджеті на наступний рік. Друге питання. Минулого тижня дякую всім депутатам, які підтримали наш законопроект про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Але це половина справи. Інше, що треба робити, це державними механізмами створити умови для роботи селян, фермерів у сільському господарстві. Я минулого тижня відвідував колективне сільськогосподарське підприємство в селі Калашники Полтавського району Полтавської області. Там 1600 голів корів. Якщо уряд наступного року забирає спецрежим оподаткування для селян, точніше його залишки, це означає, що всі корови підуть під ніж. Внаслідок цього ми будемо завозити імпортне так зване молоко, а насправді хімію. Внаслідок цього на 40-50% виросте вартість продуктів харчування для українців. Тому ми вимагаємо від уряду повернути сільгоспвиробникам, в першу чергу фермерам, одноосібникам, спецрежим оподаткування, відновити в державному бюджеті програми державного підтримки тваринницької галузі, рослинництва, створення робочих місць на селі, здешевлення кредитів для сільгоспвиробників, щоб наші фермери мали можливість під 3% брати кредит, так як це польські і будь-які європейські фермери беруть, щоб наші фермери мали можливість взяти за рахунок державних програм мінеральні добрива, паливно-мастильні матеріали, посівний матеріал, техніку і таким чином обробляти землю. Коли ми говоримо про те, що український селянин має бути господарем на своїй землі, то в першу чергу ця земля має його годувати. Тому важливо питання фінансові, важливо інвентаризація земель, коли майже 10 мільйонів гектарів землі перебуває в тіньовому обігу, а влада каже, давайте продавати землю. Наведіть порядок на землі, виведіть її з тіньового обігу, і не буде потреби її продавати. Ну і нарешті, сьогодні міжнародний день боротьби з бідністю. Ми пропонуємо і вимагаємо зосередити зусилля парламенту на боротьбі з бідністю.
повністю. Ми зареєстрували законопроект номер 4998, який передбачає індексацію пенсій для українських громадян. Ми вимагаємо розглянути в парламенті законопроект 4491 про те, щоб українські пенсіонери отримували безплатно ліки. Сьогодні такі ціни на ліки, що люди мруть, бо не мають можливості їх купити. Тому безплатно від тиску, від серцево-судинних захворювань, від діабету українці мають отримувати ліки. Ну і підтримка Чорнобиля. 30 секунд, будь ласка. У проєкті наступного року ми вимагаємо відновити чорнобильські програми для того, щоб чорнобильці отримували те, що належить їм відповідно до закону про соціальний захист чорнобильців. І останнє питання. До вас вимога, прохання, пане голово. У січні цього року парламент проголосував законопроект про те, щоб жінки в 55 років мали можливість виходити на пенсію. Президент, на жаль, наклав вето на цей законопроект. Я пропоную винести його на розгляд парламенту, проголосувати і дати... Дякую вам.